мої вітання. Це телепередача «Громадська приймальня» на телеканалі РТБ. Лютий місяць традиційно в області зльоту фермерських родин, коли і дрібні землевласники, і влада мають можливість підвести підсумки року, обговорити проблеми, спланувати, яким буде для землеробів рік новий. 2013-й видався непростим, і нинішній рік не гарантує селянам легкого хліба. Утім, про все це детальніше поговоримо з гостем нашої студії, головою обласної асоціації фермерів і одноосібних землевласників Дмитром Українцем. У нашому розпорядженні півгодини, і протягом цього часу ви, шановні телеглядачі, зможете поставити пану Українцю власні запитання. Варто тільки зателефонувати 23 00 16. Отже, поки ми чекаємо доброго вечора, найперше. Добрий і поки ми чекаємо запитань наших телеглядачів, у нас є власні запитання, власні теми, які ми можемо обговорити. Дякую, ну, найперше, ні для кого не секрет, що найбільша проблема для дрібних землевласників, фермерів – це кредитування, отримання обігових коштів, які можна залучити. Чи піднімалися ці питання так само на сьогоднішній зустрічі? І які, можливо, ще актуальні теми обговорювалися? Тому що кожен рік вносить свої корективи. Ну, звичайно, така тема – це одна із самих важливих тем у діяльності наших сільськогосподарських виробників. Дрібного сільгоспвиробника, яку сьогодні я представляю якраз асоціацію фермерів і особистих селянських господарств, це ту групу людей, яка, в принципі, сьогодні вирішує продовольчу програму і продовольчу безпеку нашого краю. Тому що якраз особисто селянські господарства, яких понад 200 тисяч у нас в області, а також фермерські господарства виробляють десь приблизно біля 70% навіть трошки більше м'ясомолочної продукції. Ви знаєте, що тваринство в основному в дрібного сільгоспвиробника, десь більше 95% овочів і картоплі, ну і десь половину виробного зерна. І звичайно, що якраз осінню і весною це такі моменти, коли потрібно фермеру і сільгоспвиробнику мати кошти. Для чого кошти? Для того, щоб, звичайно, придбати сьогодні це проблематично і мінеральне добрива, засоби захисту рослин, також, звичайно, паливо, запасні частини, хто техніку хоче купити. І тут велика проблема, тому що, в принципі, після збору урожаю осінню зібрали врожай, і маючи вже весною отримані кредити, потрібно було віддавати вже ті борги, які мали перед банками або в ще інших місцях. І грошей, в принципі, осталось мало або зовсім немає у фермерів. Тому зараз весною якраз це проблематично. Чи зараз це легко, чи не легко? Звичайно, що це, як на жаль, останніх приблизно 5 років це досить тяжко, тому що банкова система, вона майже не працює по відношенню до сільгоспвиробника, а якщо і працює, то досить великі, ви знаєте, ставки, це понад 20%. І там ставки умови загально прийняті, звичайно, тобто ніяких пільгових і там умови немає. Такі, що майже тройна застава, і цей кредит, в принципі, майже неможливо отримати фермеру, тому що він і вже має, працює на кредитах. А якщо працює на кредитах, то є відповідні вже борги і, відповідно, застава вже віддана. Ну, ми, звичайно, фермери, хочу сказати, не падають духом, тому що вони кожен рік стикаються з такою проблемою. І стараються менше брати кредитів, а працювати, можливо, за счет власних заощаджень, за счет власних ресурсів. І ми надіємося ще, звичайно, на те, що все-таки в нас в області існує програма підтримки фермерських господарств, і вона існує з 2011 року, коли з обласного бюджету виділяється певна сума коштів на те, щоб допомогти фермеру, дрібному сільгоспвиробнику. Це десь приблизно до 50 тисяч маємо можливість отримати фермерське господарство, але ж ця сума знову ж таки невелика, тому що приблизно ми просили на цей рік 1 мільйон, ну максимум, якщо, звичайно, дадуть таку суму. Це на 14-й рік. Це на 14-й рік, я маю на увазі. І то ця програма вже буде діяти тоді, коли відбудеться сесія обласної ради, яка затвердить те, що ми просимо, а потім потрібно буде чекати, коли накопичиться гроші, і десь приблизно у другій половині року тільки можуть надходити ці кошти. Ну, у нас ще є надія, звичайно, на, ви знаєте, що вже рік, як створений український державний земельний банк, в принципі, це
дуже гарна і хороша ідея була створити його, тому що цей земельний український земельний банк, якраз він і його призначення для того, щоб допомогти сільгоспвиробнику, щоб в першу чергу, щоб надати ближче до європейського стандарту кредит, а ви знаєте, що якраз з Європи, взагалі в цивілізованих державах сільгоспвиробнику надається кредит під малу ставку, це під 2-3% і дається довготерміновий. Мається на увазі кредит, який до 20-25 років, ну до 15 років. Ну, на жаль, на сьогоднішній день цей банк ще не структура працює. Структура нова ще не працює. Структура нова, і вони зараз накопичують кошти, накопичують земельні масиви для того, щоб цей банк не тільки може надавати кредити, буде надавати його мета, але він буде, може бути гарантом, не вже не дає фермер чи сільгоспвиробники заставу там а, свій будинок, земельну, чи ще, а він буде якраз гарантом земельний банк. Пане Дмитре, оскільки це ще така, скажімо, структура, якою ми не можемо працювати, давайте повернемося все-таки до обласної програми, про яку ви говорили. От як вона була профінансована в минулому році? Ну, якщо говорити, що вона почала діяти із 2011 році, і це вже 11 рік, 12, 13, то 11, 12 рік своєчасно були виплачені гроші, і десь приблизно сама велика сума була в 11 році, це до майже мільйон коштів. У 12 році це було десь 850 тисяч. У минулому році було виділено фермерам 650 тисяч, але, на жаль, не всі змогли отримати ці кошти, тому що, ви знаєте, ну, і економічна, як би сказати, проблема або криза, як зараз модно говорити, і ще плюс те, що, ви знаєте, це теж ми говоримо, і сьогодні це звучало, що казначейство затримувало десь ці кошти в себе, і ці кошти, на жаль, залишились в казначействі, але вони перейшли на перший квартал цього року, і ми навіть звучало таке питання, що, шановні, давайте ми будемо ставити на з'їзді фермерів, до речі, в нас з'їзд фермерів відбудеться 14 числа, цю п'ятницю, і від нас їде делегація з 15 чоловік, будемо ставити перед урядом, перед Кабінетом міністрів, перед Верховною Радою, взагалі, щоб ліквідувати таку структуру, як казначейство. Тому що, якщо ви, пані Галина, знаєте, то десь років 10 такої структури не було. Тоді було фінансове управління, банк, і тоді і не було проблем. Працювали. От, а ви чули і знаєте, що все в цьому напрямку. Але все-таки ми надіємося, що ми і так воно буде. Ті кошти, які були недополучені в минулому році, ми отримаємо в цьому році. І якщо дасть Бог і поповниться обласна казна, то ми ще надіємося, так як ми попросили 1 мільйон коштів, можливо, це і буде. Ну і, звичайно, що є державний фонд підтримки фермерських господарств. Я думаю, що він в минулому році працював, знову ж таки, це, тобто, вже не з обласного, а з державного, просто держава, державний фонд надала нам таку допомогу 380 тисяч, ми їх отримали, правда, ці кошти, 380 тисяч, але це, знову ж таки, досить мала сума, от, але, слава Богу, що ми їх теж отримали. Ну, ось така, в основному, ситуація на сьогоднішній день по фінансуванню, по кредитуванню. Ну, я повинен сказати, що фермери, як би сказати, були готові до цього. І вони не дуже надіялися і надіються на цей кредит, на це фінансування, тому що тут знову ж таки є проблеми. І знову ж про це сьогодні говорилося, тому що якщо держава надає кошти, їх чітко треба виконувати, вірніше, використовувати по цільовому напрямку. І, в принципі, фермери, вони використовують по цільовому напрямку. Але, знову ж таки, тут постійно ці перевірки із фіскальних органів, такі як контрольно-ревізійне управління, такі як інші служби, міліція і таке інше. Перевірки. Вже фермери кажуть, ну для чого такі перевірки, вплоть до того, що покажи, куди, як ти віз ті запчастини або те насіння, яке ти купив за ці гроші і таке інше.
Але все ж таки фермери, от сьогодні було видно, вони оптимісти, вони люблять цю роботу, працювати на землі, хоч це тяжка робота, хоч вона, в принципі, без перериву. Бо мені іноді приходилося, навіть коли я захищав фермерів якраз у цьому напрямку, і кажу перевіряючим: шановні, ну ви ж перевіряєте, ви відволікаєте їх від роботи. І сьогодні якраз і Київ, Кабінет міністрів, так і інші на рівні міністрів кажуть, що ми не будемо середній бізнес відволікати, хай вони працюють, а ви перевіряєте. Вони кажуть: так ми ж зимою перевіряємо, їм же зараз легше. Я кажу: да не легше є. Фермеру і сільгоспвиробнику він працює не то, що кожен рік і кожен місяць, кожну добу. Тому що сьогодні у нього отелилися телиця, завтра свиноматка, післязавтра треба їхати за добровим, за ще чимось, за насінням. І таким чином, ну не знаю, по крайній мірі, голова обласної адміністрації обіцяв посприяти цьому напрямку для того, щоб все-таки було менше цих перевірок. Пане Дмитре, от ви щойно згадали про корів і про телиці, про свиноматок. Є така програма в державі підтримки тваринництва, і в минулому році були виділені певні кошти. Вони так само, як і ті кошти, про які ви говорили, не всі дійшли до людей. От нам дуже часто в відрядженнях люди ставлять запитання, що запитайте владу і тих, хто коло неї, коли будуть виплачені ті кошти. І от я вже почитала, що в бюджеті на наступний рік передбачено 900 мільйонів гривень на ці цілі, чи вони реально можуть Ну, бути я там? зрозумів вас, пані Галина. Звичайно, ну давайте таким чином. Ми послухаємо, тому що я передаю те, що ми чуємо і бачимо, і які документи надходять від певних органів, з Міністерства аграрної політики, хто говорить із Кабінету міністрів про те, що і наш міністр, пан Присяжнюк, говорить про те, що да, уділяємо увагу, і да, будемо розвивати тваринство. Зокрема, ви знаєте, що ці кошти виділялися для тих, особливо малих одноосібних господарств, які утримали по Телят. три корови і більше, або там ще за додаткове поголів'я. Ну, звичайно, знову ж таки говорили, що не дали, але повернуть у цьому році. Знову ж Ми таки, зараз продовжимо, у нас є да. дзвіночок. Доброго вечора. Дмитро Миколайович, да? Да, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго Добре. вечора. Пане Дмитро, ви дуже гарно розказуєте. Ну, в мене таке питання, чи вас ви готові до радикальних змін у веденні фермерського господарства, фермерських господарств в області? Практично ви знаєте, що кожному фермеру треба новий трактор, нова сівалка європейського типу, новий плуг. Чи ви скоро їх заставите копати землю лопатами? Дякуємо за запитання, дуже актуальне. Дуже актуальне питання, і знову ж таки, сьогодні якраз про це говорилося. Я особисто у своєму виступі говорив про те, що є закон про фермерське господарство. Згідно цього закону фермерського господарства, обов'язково повинна бути державна допомога. Повинна державна бути допомога в тому плані, у першу чергу, це безвідсотковий кредит на 5 років, який я сказав, що ну, в принципі, майже не діє, тому що отримали в минулому році 380 тисяч. Ну, це на 600 з лишнім фермерське господарство дуже мала сума. І хочу якраз сказати, що це порівняно, як тільки починалось фермерство, воно починалось 20 років тому, то, звичайно, суми більше надавалися якраз для підтримки фермерського господарства. Друге, це ще є, згідно закону про фермерське господарство, безповоротна форма допомоги фермерам. Це коли надається 30%, і що якраз глядач, я дякую за таке запитання, задавав запитання, для того, щоб поновити техніку. Тому що дійсно в нас сьогодні, ну, в дрібних сільгоспвиробників залишилося навіть в багатьох випадках ще старі ниви, ще старі ті трактори, які ЄМЗ і Зламки, МТЗ, зламки, одним словом. які були привезені з Польщі, тому що ви знаєте, ну, якби Польща війшла в Євросоюз, вони отримали певно кошти із свого польського бюджету, а також з Євросоюзу. Євросоюз десь приблизно до 60% оплачує вартість купленої техніки. Але ж наш закон про фермерське господарство ще сьогодні існує, і і фермери могли в свій час і отримали 30% відшкодування за куплену техніку нову.
за ту техніку, яку я останніми сьогодні називав. Роками ця а на жаль, уже так? останніх десь 3-4 роки, на жаль, такого, такої допомоги немає. Є, правда, допомога називається, ви про неї, пані Галина, чули, і, до речі, хто можна скористатися, теж є так називаємий лізингова допомога. Це коли фермер оплачує 15% вартості чи то трактора, чи то комбайна, чи то машини, і на протязі десь 7-10 років виплачує, але вже десь під 7%. Тобто, ну, як би сказати, і з одної сторони гарна форма лізингу, але спочатку треба мати 15%, щоб заплатити вартість за трактор, чи за машину, чи комбайн. А з другої сторони, вже кожного року потрібно 5% переплачувати. Це теж кошти немалі. Тобто на сьогоднішній день ось така ситуація. Ми, звичайно, не дивимося, говоримо, і на з'їзд ми веземо ці питання. Ми по цілу кучу проблемних питань поставили, будемо виступати перед владою, тому що представники влади будуть в Києві на з'їзді. І будемо говорити про це, щоб обов'язково, ну, в першу чергу, ми впевнені, я думаю, що в свій час ми війдемо в Євросоюз. Обов'язково, тому що для села це ж потрібно. Там є певні перепони, але коли є відповідна і відчувається допомога тим сільгоспвиробникам, особливо, ну, в принципі, взяти Польщу, там, Чехословакію, там фермери, там другої форми господарювання немає. От. То тоді ми будемо надіятися, звичайно, що, а поки цього немає, то будемо говорити про те, щоб повернутися до того положення, до того правила, до того порядку до фінансування. До того, що було раніше. Що було раніше, да. Ну, і продовжимо про тваринництво. От ми говорили про програми, але так сталося, що в минулому році не працювали жоден цукровий завод на Рівненщині. Відповідно, скажімо так, програма тваринництва, розвитку тваринництва в одноосібних господарствах почала згортатися. Пані Галина, це таке питання, як я аж напрошувався, щоб ви задали, бо це звучало, знову ж таки, на сьогоднішньому зібранні нашому. Ну, ви знаєте, що це проблема сьогодні для Рівненської області, що, може, колись у нас, пам'ятаєте, зникла льонарська галузь. І це паршиво, тому що в нас 7-8 районів області, це половина Полісся, де був льон, і працювали, звичайно, люди на цьому. Ну, а зараз в даному випадку ми втрачаємо два моменти. Ми втрачаємо виробництво цукрового буряка і кошти, скажу, і крім того, корм. Я скажу, і ще не все. Ну, по-перше, цукровий буряк і цукор – це взагалі стратегічна сировина. Тому що, ну, цукор, він є і на внутрішньому ринку, і на експорт, і таке інше. Вона дуже важлива. Дуже важлива культура, якраз цукровий буряк, як сівозміна, тому що це пропашна культура. А ви знаєте, що у сівозміни повинна бути пропашна культура, щоб було чергування полів. І на сьогоднішній день вже, в принципі, я хочу сказати, декілька років у нас вже витіснили дрібного сільгоспвиробника із цієї, від цієї культури. Крім того, що пропашна культура, друге, що це, як ви кажете, досить серйозна кормова база для тваринництва. Чому ми говоримо, що зменшується поглія? Може, і це теж впливає, і це теж впливає. Це гічка і жом, це прекрасний корм для худоби. Я якраз був декілька днів тому назад у селі Розваж і зговорив з керівником, каже, я сію буряк. І ви знаєте, коли я потім виганяю свою худобу на те поле, і гічка залишається, то просто ну, річкою молоко лється від цього. Тобто ми в даному випадку, це дуже важливо, щоб його, знову ж таки, чи яка ж причина, чому цього немає, ми говорили. Тому що все-таки в нас колись, ви якщо ви пам'ятаєте, було десь 6 заводів в області. Сьогодні залишилися 2 заводи, які ще можуть працювати, але в минулому році не працював ні один. І тут уже, як би сказати, в принципі, фермерське господарство і особливо особисте селянське господарство, в принципі, вони вже перестали сіяти цукровий буряк. І до чого це привело, ви знаєте, що і піднялась планка на ціні цукру, тому що в нас, в принципі, виходить монополізація, один гнідавський цукровий завод, який найближчий, він вже монополізує ціну, тобто якщо раніше десь давали по 75-80 кілограм за одну тонну цукру з цукрового буряка, то сьогодні вони так, захочуть 50 дадуть, захочуть 60 дадуть, а потім ще і придумують, що занижена цукриці, занижена. Тобто це є проблема на сьогоднішній день. І ми говорили про те, що як свій час
цукрові заводи продали комусь там за безцінь, ви пам'ятаєте, це була помилка держави взагалі. Ви знаєте, і цукрові заводи, і м'ясокомбінат, який у нас працював цей час. Це вже в минулому. Минулому, то сьогодні потрібно, я думаю, хоча б один завод, якимсь такою силою волі держави, по цій ціні, щоб продали, по цій ціні викупить, і щоб він був наполовину державний, і наполовину тих сільгоспвиробників, і тоді не буде ніякої проблеми. І тоді будуть сіяти цукровий буряк, тому що він, я ще забув вам сказати, що це працевлаштування людей, тому що якраз дрібний сільгоспвиробник, працюючи на цукрових ділянках, хто мав пів гектар, хто гектар, хто два. Вони працювали, були працевлаштовані, вже знали, що отримують гічку, отримують жонь, отримують цукор або гроші за цей цукор. До цього треба повертатись. Пане Дмитре, от у нас залишається дуже мало часу, а питань ще багато. Дуже другий стратегічний такий продукт для українського селянина – це картопля. Багато років вона була неприбутковою, ціна на картоплю дуже коливається. Сьогодні йдеться про те, що все-таки цей продукт, ця культура стає вигідною для сільгоспвиробників. І прогнозую, що в 2014 році будуть збільшуватися площі. Чи це не призведе знову до коливання? Пані Галина, це дуже важливе питання. Я хочу сказати навіть трошки і глядачам, і вам, це не із-за того, просто у нас нема такої, як би сказати, політики замовлення. Фермер навчився вирощувати сільськогосподарську продукцію. Фермерська продукція сьогодні у нас на ринку досить користується хорошим попитом і має дуже гарні стандарти. Ви подивіться, що коли ми проводимо ярмарки, не йдуть на продуктовий ринок, а йдуть на вулицю набережну і купують у фермерів, тому що свіже, гарне і його гарно споживати. На жаль, у нас нема такого. Що мається на увазі? Візьміть, ми говоримо за 13-й рік, а візьміть 12-й. Так 12-й рік, ви знаєте, що картоплю фермери заорювали. Їм було невигідно її викопувати, тому що вона була від 50 до гривні за 1 кілограм, що значно нижче собівартості. І це дуже важлива була причина, тому що, ну ви знаєте, по цій причині було перевиробництво. У 13-му році, ну що ж, якщо вже я заорював картоплю, половина заоряв, половина не пішов зібрати, тому що не було вигідно, я тоді посадив у два рази менше. І от це одна із причин. Друга причина – дещо менший був урожай. Тому що, ви знаєте, якщо говорити про фермерів, він не був менший урожай. Тому що вони вже використовують всю технологію, яку потрібно. І беруть еліту або супереліту насіння, і дають, скільки то добре, всі возміння, таке інше, то особисте селянське господарство урожай трошки був менший. От і це і привело до того, що менше було картоплі. І по цій причині до нас дзвонили вже і Донецька область, і буквально тиждень назад Одеська область. Я говорю, шановні друзі, давайте ми домовимось. Ми можемо забезпечити картоплею всі області, навіть вивезти за межі України на експорт. Тільки дайте нам завдання. Ми говоримо міністерству. Скажіть, будь ласка, дайте нам, щоб ми посіяли не 100 гектарів, а я образно кажу, а 1000 гектарів. Відповідні квоти, скажімо так. Або державне замовлення, або квоти, або як раніше були, ви знаєте, треба повернути споживчі товариства, які заключали такі договори, якщо ви пам'ятаєте, заключали з Донецькою областю, Південною, Луганською і так інше, Кримом, що ми виробляємо всі картоплі, сільгоспвиробники будуть, як би сказати, у цьому плані упевнені, гарантія буде, що їх заберуть, і вони будуть стільки то вирощувати. Пане Дмитре, от в даному випадку дуже було б актуально питання про наш оптовий ринок підняти. В цьому році в державному бюджеті планують 200 мільйонів виділити на розширення мережі оптових ринків. От чи нарешті наш якось запрацює в плані якраз зберігання цієї продукції і формування таких великих оптових партій? Ну, якщо говорити про оптовий ринок, ну це, як би сказати, логістика у виробництві любої сільськогосподарської культури. Чи то картопля, чи то овочі, чи то м'ясно-молочна продукція. Сьогодні той ринок, який буде, це добре з одної сторони, але це не буде той ринок, де можуть зберігати, це просто буде ринок, називаємо оптово-розничний ринок, де фермер може за певну ціну торгувати своєю продукцією. Я сьогодні не впевнений, що воно дуже сильно вплине. Якби це було зберігання, або завіз на той оптовий ринок здав і в тебе її забрали, ту продукцію, це було б важливо. Але я думаю, що так як все-таки
цей ринок розміщений, як би сказати, на трасі такій, що одна йде в сторону Польщі, друга йде теж в сторону Польщі або в сторону Києва. Буде така транспортна розв'язка і там вже буде автовокзал. То ми надіємося в певній мірі на якесь сприяння у реалізації тої продукції, що фермери виростять. І коли він побудується, ну бачите, у мене вже заклалися сумніви, якщо так відверто, пані Галина, що він в цьому році якось буде добудований, тому що тут відчувається, кажуть, що дадуть гроші. Ну, ми з вами починали цю розмову, що обіцяють, що дадуть гроші. Чи в державному бюджеті є такі гроші? От. Ми, скоріше всього, якщо так відверто, то у нас вже є певні шляхи реалізації цієї продукції. Це на внутрішньому ринку. Я спочатку починав і говорив, що фермери і дрібні сільгоспвиробники внутрішній ринок забезпечують повністю. Нам треба виходити, і виходимо ми вже і в певній мірі на наші ближні міста, і Київ, і південні міста, і таке інше. Нам потрібно вже виходити із своєю продукцією і на експорт. Не тільки зерно на експорт, а виходити з тої ж картоплею, щоб з Єгипту не везли до нас картоплю. У нас, до речі, ми так сьогодні говорили, будь ласка, давайте закриємо границі, і щоб не було тої контрабанди із сусідніх держав, які продають дешевше сировину. А чому дешевше? Тому що там є дотація, там йде повернення. А ми ж не можемо по цій ціні фермери змагатися із тими, де дотація, тому що в нас такої дотації нема. Пане Дмитрі, от закінчується наша програма, а ми не говорили ще про один важливий аспект. Земля в Україні дорожчає, вона дорожчає для будь-яких орендарів, в тому числі і для фермерів. Вони вже змушені платити за землю більше, очевидно, потрібно заробляти на ній більше, очевидно, потрібно розраховувати на це. Чи не стає це проблемою для фермерів? Чи вони відмовляються від орендованих площ? Буквально коротенько. Якщо говорити про те, що скільки потрібно платити, це не є основна причина. Основна причина сьогодні від того, що є дуже проблематичні питання по заключенні і перезаключенні договорів із власником земельної паї. Тому що частина фермерів мають свою землю в постійному користуванні, коли була видана їм десь до 100 гектарів постійне користування державою. Це було 20 років тому. А потім уже вони почали брати в оренду у власників земельних паїв. То сьогодні, щоб заключити договір із власником земельного паю, потрібно пройти 4 інстанції. Перша інстанція – це інститут земельних ресурсів, друге – управління земельних ресурсів, щоб вони видали дозвіл, третє – це кадастрове управління, і четверте, що ви знаєте, створила таке якесь реєстраційне управління. І в кожній інстанції, крім того, що йде час і бігати і таке інше, ще й треба платити гроші. І от за один договір із селянином, це, ну, візьмемо 2-3 гектари, договір, потрібно платити десь порядки 400-500 гривень. А таких, якщо взяти, допустимо, 10 договорів або 100 договорів, і почитайте, скільки це коштує. Тому це дуже серйозне питання сьогодні стоїть. Навіть окремі фермери взагалі йдуть, можливо, і таким шляхом, ну, назвемо, нелегітимним. Не заключають просто договора, а працюють так просто на доброму слові. Чи це є правильно, чи ні? Ми теж про це сьогодні говорили. Тому що тут у нас дуже багато створило всяких держав, всяких таких фірм і організацій, які чиновників, через яких треба стрибати. То ми говоримо, давайте створити якесь одне вікно, допоможіть нам в цьому напрямку, щоб це було дешевше. Або як починалося, то це все фіксувалося в сільській раді. Сільська рада зареєструвала, печатку поставила і працює, будь добре. До цього треба повернутися. Добре, дякую вам за розмову. Будемо сподіватися, що все у нас піде на краще. Ми надіємося. Сьогодні фермери говорили про те, що ми віримо на завтрашній день. І фермери, як би це тяжко не було, але вони, дякуючи Богу, звичайно, працюють на цій землі і будуть працювати, щоб допомагати людям гарно жити і бути забезпеченим. Дуже дякую. Продукцією. Наш час вичерпано. Це була громадська приймальня на телеканалі РТБ. На все добре. Залишайтеся з нашим телеканалом. Субтитры